Про кордони 91-го року, про санітарну зону, ну і, власне, про те, скільки українців вірять в перемогу, ну і, власне, на що ця віра наразі впливає. Давайте поговоримо далі. Радник глави ВСУ президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю. Пане Михайле, чесно скажу, мене трохи лякає ця тенденція. Тенденція того, що в інформаційному просторі України з'являються, ну не знаю, якісь такі підрахунки, згідно з якими 66% українців вірять у воєнну перемогу над Росією, тоді як 16% мають протилежну думку, 18% взагалі не визначились. Я розумію, що зараз ще й досі переважна більшість українців говорить про те, що ми можемо правильно завершити цю війну. Лякає мене те, що все більше я чую думок навколо того, чи потрібні нам кордони 91-го року. І мене ця тенденція, ну, чесно скажу, лякає. Як ви ставитеся до подібних думок? Спокійно, тому що це відома психологічна пастка, в яку часто занурюються люди. Дивіться, вони переносять свої страхи, вони переносять свою логіку на дії агресора. Ну, тобто, їм здається, дивіться, ми жертва, але ми погоджуємо щось віддати. Це класика. Віддати – це прояв такий, локальний прояв, чи там навпаки масштабований прояв стокгольмського синдрому. Ми готові щось віддати і таким чином заохотити агресора, який не вирішив свої питання, зупинити. Але агресор буде отримувати маленьку частку того, що хоче отримати, і чому він має зупинити. Ну, тобто, дивіться, ще раз. Агресор нападає на жертву, атакує її на її території, захоплює частину території. І говорить, ні, я хочу контролювати всю територію, ви маєте погодитись на ультимативні мої вимоги. Ви говорите, ні, ми не можемо погодитись на ультимативні, але ми давайте зафіксуємо, що це вже не наше, те, що ви захопили в нас, це вже не наше. Агресор в цей момент перестає бути програвшою стороною. Ну, тобто, вже немає жодного шансу, що він програє цю війну. Він вже буде вважати себе переможцем, і він вже не буде відповідати за масштабні злочини, демонстративні, маніфестні злочини. Але він не вирішив своє завдання. То чому він має зупинити? І чому люди, які думають, що якщо ми жертва, передамо йому щось, а він хоче забрати більше, то чому ми вважаємо, що він буде думати так само, як ми? Це, ще раз підкреслюю, це відома психологічна пастка, в яку часто потрапляють люди, які знаходяться довгий час в тривалому такому дистресі, в тривалій кризі, і вони нераціонально відповідають на питання мотивації опонента. Їм здається, що опонент мислить так само, як Україна, ми тут всі втомились від війни, нам тяжко і так далі. Але треба зрозуміти, що це взагалі полярні знаки. Да? Ну, тобто ми – це є країна, на яку напали, ми є в рамках міжнародного права країна, яка веде оборонну війну, ну, тобто абсолютно юридично коректно, а з тієї сторони країна, яка веде агресивну війну, обнулюючи міжнародне право і не дотримуючись жодних навіть конвенцій, які описують спосіб ведення війни, ви розумієте? Ну, тобто, мало того, що Росія атакує країну безпідставно, так вона ще демонстративно порушує правила ведення війни. Ну, тобто, це і щодо обходження з військовополоненими, щодо обходження з цивільним населенням на окупованих територіях, щодо обходження взагалі з цивільним населенням, щодо ударів по цивільним об'єктам, інфраструктурі і так далі, і тому подібне, щодо використання заборонених видів зброї. І Росія це робить демонстративно. Я хочу зрозуміти логіку людей. Якщо ви вважаєте, нам 91-й кордони не потрібні, то чому ви вважаєте, що Російська Федерація задовольниться мінімумом, а не реалізацією всіх наступних своїх планів, які вони не реалізували, на жаль для них і на щастя для нас? Ну, тобто, якщо вбивця прийшов вбити і забрати все, але, ну, вдалося відстояти там частину і відстояти своє право на життя, то чому ви вважаєте, що вбивця, який не буде покараний за те, що навколишні люди всі бачили, що він робить, що він не продовжить експансію? Ну, звідки ця ілюзія? І так само ця ілюзія, до речі, стосується не тільки України. Тут мені позиція українців зрозуміла, тому що це емоційно тяжко знаходитись в стані війни, ну, тобто переживати всю війну, незалежно від того, де ти знаходишся. Але якщо ти на території України, безумовно, ти платиш відповідну ціну за стан війни. Ну, тобто інший там тип життя, інший формат життя, інший рівень життя, інші навантаження, постійні загрози і так далі. Там постійні очікування, що хтось з близьких не буде вже поряд і тому подібне. І, безумовно, зовсім інший емоційний стан у країнах, які не знаходяться в стані війни, які підтримують Україну. Але вони теж кажуть, що ми тут втомились, так, ну це так тяжко, ця війна і тому подібне. Але це різні мотивації.
Єдине, що не враховують і Україна, я зрозуміло, чому вона говорить про необхідність там шукати якісь варіанти, можливо, ну, мається на землі, емоційно говорить про це. Не зовсім зрозуміло про ті країни, які не в війні, чому вони не готові математично врахувати, що потрібно, щоб Російська Федерація програла. І, безумовно, це все не має відношення до Росії. Росія, дивіться, підсумую, щоб було зрозуміло, Росія поставила перед собою які цілі? Ну, давайте ж без ілюзій, знову ж таки. Які цілі Росія поставила і не досягла? Перше – знищення української державності. Друге – знищення ідентичності України, вимарати це все з історії. Правильно, що не було ніяких українців, не було ніякої української історії і так далі. Третє – частково вбити людей, які ідентифікують себе саме українцями, не росіянами, які живуть, а як вони говорять, а саме українцями, і частково депортувати. І абсолютно конкретно заселити всю територію України максимальною кількістю громадян Росії з низькою там емпатією, з низьким інтелектуальним рівнем, для того, щоб це було саме, як вони полюбляють називати цю територію Малорусі. Ну, такі примітивні гопніки, ну, класичні росіяни, да? Там, з якоїсь там глибинки і так далі. Що з цих цілей вони реалізували? Ну, окрім там додатково захопити частково бізнеси, захопити частково території і так далі, і тому подібне. Що є реалізованим і що має відношення до плану Російської Федерації? Ну і тоді в мене питання: так а чому вони мають це зупинити, якщо не будуть відповідати за таку масштабну війну, яку ведуть вже 2 роки? От вони не будуть відповідати. Як тільки вони отримують заморожений конфлікт, вони, дивіться, не програли, не відповідають, не несуть юридичної відповідальності, не платять за знищену інфраструктуру, навпаки, будуть все більше нахабніти, вимагати компенсації Росії там певних за санкції і так далі, там відміну санкцій і так далі. Скажіть мені, будь ласка, якщо все це не працює чи працює на користь Російської Федерації, чому вони мають зупинитись в ключовій своїй ідеї знищити будь-яку згадку слова Україна? Питання залишається актуальним. Знаєте, мені здається, ще раз, ну, це логічно, але, певно, ще раз треба проговорити, що якщо хтось думає, що в певний момент часу захищати якісь області України прийде Польща чи Угорщина, бо вважає їх своїми, то ні, тому що це країни Європи, це країни НАТО. Відповідно, вони не будуть порушувати кордонів, вони не будуть порушувати міжнародних правил. А от те, що у всіх областях України може бути Росія, це абсолютно логічно і зрозуміло, як на мене. Ви спитали, чого досягла Росія? Ну, мені здається... А давайте тут ще уточнимо, що таке окупація? Ну, що таке Росія і російська окупація? Це не просто прийшла якась там адміністрація і все залишилось для всіх так само. Робочі місця, принципи відносин, соціальна інфраструктура, будь-де в Україні. Окупація – це зовсім інше. Тим більше російська окупація. Росія – це 17-те сторіччя. Це класична окупація з великою кількістю насилля, жертв, не в буквальному сенсі, там не будуть, можливо, масштабно всіх там в концентраційні табори відправляти, але буде ще раз насилля, від'єм майна. Українці будуть людьми там 2-го, 3-го, 10-го сорту, виконувати певні види роботи. Ну, безумовно, будуть колаборанти, будуть люди, які там перейдуть, там відсоток певний буде. Це безумовно, це завжди є і так далі. Але ще раз, це буде класична російська максимально насильницька окупація. І це не просто слова, це вже очевидно з урахуванням того, як вони себе поводять на окупованих територіях. І як вони відносяться до України. Ви подивіться, як вони ненавидять Україну. Це на різних майданчиках офіційні особи, неофіційні, пропагандисти. Всі як один говорять. Це ключова національна ідея. А після цього вбити українця домінує у Європі. Це друга ключова національна ідея. Я просто хочу зрозуміти, звідки оце спроба у людей. Ну, вірніше, я розумію емоційно, як це виглядає. Перенести свої логічні висновки, да? Ну, якщо ми там щось там зупинимось, це будуть там якісь правила і так далі. Перенести на Орду, яка, вибачте мене за цей термін, да? Яка вже показувала неодноразово по відношенню до України, що поки не вирішить ключове завдання, ще раз знищити у згадку про слово Україна, вимарати це все з історії, чи навпаки перетворити на якийсь там абсурд, і так далі, вона не зупиниться. Чому люди думають, що можна там говорити 91-й, не 90-й? Це навіть не сьогодні не про кордони 91-го року. Дивіться, давайте тоді цей міф теж розіб'ємо. Не про територію, про програш чи виграш однієї і іншої сторони. Хтось має програти, хтось має виграти. Що таке програш Росії? Це не територіальні тільки, скажімо, програші Російської Федерації. Це одно, і знову ж таки, не треба йти до 91-го кордону, так?
не треба, тому що суттєві тактичні поразки Росія, для цього потрібна певна робота, концентрована робота і України, і країн-партнерів, має привести до тактичних поразок. Після цього ці люди мають тікати з поля бою на територію Росії. Там має початись дагестанізація, да, ну, як все, що відбувається в Дагестані. І там мають бути перевороти, там має бути зникнення російської еліти. Це не про території вже, це про існування іншого типу. І зовсім іншого типу програш Російської Федерації має бути. Ну все, ну це ж трошки інакше виглядає після такої тривалої. Це на початку можна було говорити, там перший там рік війни, можна було говорити про якісь там територіальні можливості. Але ні, сьогодні ні. Сьогодні хтось виживе, хтось програє. І виживе або демократична коаліція, або коаліція, яку створила, абсолютно конкретно створила коаліцію по обновленню міжнародного права Росії, де низка країн вже входить, низка країн таємно входить, низка країн дозволяє Росії обходити санкції і так далі. Це настільки все вже виглядає інакше. І тут немає такого, давайте віддамо Росії щось, ну чи залишимо там в спокої плани про повернення своїх територій, і це гарантує нам сталий мир. Ні, не гарантує. Як в 2014 році не гарантувало, як в 2008-му нікому нічого не гарантувало, і так далі, і тому подібне. Ви питали про те, чого вже встигла або змогла досягти Росії. Я думаю, що це, в принципі, можна вважати здобутком. Здобуток називається санітарна зона. Вчора було прийнято рішення обмежити доступ до 14 населених пунктів у Белгородській області. Чи означає це, що операція зі створення так званої зони безпеки в Харківській області, про яку президент говорив 17 травня, провалилася? 17 мая провалена. Ні, це не означає. Ця операція триває. Вона триватиме до першого завершення. Але в той же час, поки вона ще не завершена, варварські атаки київського режиму на цивільну інфраструктуру, звичайно, тривають. З метою запровадження необхідних заходів щодо забезпечення безпеки населення вводиться нова програма. Нова програма. Ми знаємо новий яз Росії, як він звучить, не падіння, а від'ємне приземлення, не там покинули і бігли з території Київщини, а стратегічний відступ, ну і так далі. Або жест доброї болі, як вони його називали. Ну і, власне, тепер ми бачимо, що санітарна зона на території Білгородської області. Путін хотів санітарну зону, Путін зробив санітарну зону. Питання залишається ж виключно в територіях, де він то хотів зробити. Оскільки він, як би це не печально було визнавати, але президент Росії, то, відповідно, він її створив там, де міг, на своїй власній території, на території Росії. Тенденція, як на мене, непогана, вроді. По-перше, Путін не президент Росії, а самоназваний диктатор Російської Федерації, тому що конкурентної політики немає, електорального циклу не було і виборчих процесів там не було. І тому, безумовно, з точки зору юридичної складової, Путін не є ефективним президентом Російської Федерації. Так, він контролює цю територію, безумовно, але ця територія, знову ж таки, не є класичною країною. Ця територія є автархією з певними там ознаками феодального часу. І так далі. Тобто феоди є там етнічні чи територіальні. Це зовсім інша конструкція цієї держави, і тому це вкрай небезпечна держава, тому що вона не має цілі існувати як держава, як конкурентна держава, і не має цілі конкурувати в рамках сучасного міжнародного права. Це, знову ж таки, треба, щоб усвідомлювали представники політичних, глобальних політичних еліт, тому що якщо країна побудована на зовсім інших принципах, ніж те, до чого ви звикли, то вона не буде з вами конкурувати в рамках домовленостей, які ви там в вигляді міжнародного права зафіксували. Це, знову ж таки, проблема. Друга складова щодо це дуже гарно, що ви говорите про санітарний кордон. Ви ж пам'ятаєте, які були понти у Росії, що ми зараз там з півночі Харківської області спокійно продавимо українську оборону. Ви пам'ятаєте, що як на нашому внутрішньому ринку казали, що ні, дивіться, все провалено, як Росія йде у наступ і так далі. Ми тоді з вами це обговорювали. Це дуже важливий момент, що Російська Федерація так має велику купу ще старих ресурсів, і вона продовжує їх звозити на територію, на окуповані території чи на прикордоння. Ту ж Білгородську область і так далі. І це треба все знищувати. Але Росія не має достатніх спроможностей організувати наступальні дії. Це дуже важливий момент. І якби Україна, дивіться, якби Україна мала паритетну кількість зброї, тут ми повертаємось до концепції, що таке програти чи виграти, і до чого тут 91-й рік кордону.
Якби Україна мала паритетну кількість зброї не тільки для ефективного ведення оборонної війни, так само для ефективного ведення наступальних дій чи до знищення накопиченого Росією ресурсів при кордоні, то сьогодні поступово війна відсувалась би якраз таки від окупованих територій, чи так, скажімо, занурювалася більше вглиб Російської Федерації. Росія не має ресурсу навіть оточити, не мала ресурсу навіть оточити велике місто Харків. Вони вважали, що зможуть це зробити, і після цього вже абсолютно конкретно, нахабно фіналізувати війну. Сьогодні очевидно, що в них такого ресурсу немає. Що ще очевидно? Перше, Російська Федерація не готова до ефективної дійсно війни. А це означає, що якби Україна отримувала більше зброї, своєчасно зброї, були остаточно зняті всі ті чи інші обмеження на нанесення ударів вглиб Російської Федерації, в рамках, знову ж таки, дивіться, це ж парадокс міжнародного права. Росія все, що робить, атакуючи територію України, вона порушує міжнародне право, і це все кримінальні злочини. Україна, якщо наносить удари, я хочу, щоб ми це постійно фіксували, наносить удари по території Російської Федерації, це все в рамках міжнародного права, і це не злочини, навпаки, це прояви оборонної війни, класична юридична конструкція. І таким чином треба ці всі обмеження зняти. І це б означало, що ми з вами отримали чітке розуміння, як Росія буде програвати. Тому що занурення війни на територію Росії привело б до інших соціальних наслідків Росії. Вони сьогодні вже відчувають війну зовсім інакше, ніж рік тому. Але якби було більше руйнації інфраструктури забезпечення війни на території Росії, і більше соціальних груп було б це так чи інакше занурено, то, безумовно, це створювало б додаткові тиски на російсько-політичну еліту. І тут повертаємо. Що таке програш Росії? Не території. Це обнулення вертикалі Путіна. Це очевидно. Ну, тобто, це революційні процеси, чи там переворотні, будь-як, називайте їх, і так далі, в самій Російській Федерації. Чи можливо це? Так це не те, що можливо. Це єдиний історичний сценарій, який може бути в повному обсязі реалізований сьогодні в Росії. Чому? Тому що ми з вами вже неодноразово бачили слабкість внутрішньої силової вертикалі в Росії. Неготовність швидко і адекватно реагувати на прояви соціальних, таких, ну скажімо, агресивних соціальних протестів. Немає кому на це реагувати. Ми з вами бачимо, що російська силова вертикаль не заточена на ефективну роботу проти там збройних проявів агресії і так далі, і тому подібне. Все це ми вже з вами побачили. І таким чином, фіксуючи, Російська Федерація, якщо навіть так, от як сьогодні стагнаційно продовжаться бойові дії, буде отримувати все більшу санітарну зону на своїй території. Чому? Тому що все рівно Україна буде мати більше дальнобійних спроможностей. Єдине, що сьогодні Україні не вистачає для того, щоб більш ефективно працювати по Росії, ще раз, це дозакрите небо. Я маю на увазі не про прояв зараз говорю, це окрема тема, да? Це якраз таки, як можна зменшити геноцидний компонент. Для мене оце взагалі загадково. Подивіться, Росія використовує геноцидний компонент безпосередньо, демонстративно, максимально маніфестно. Вона атакує цивільне населення скрізь на території всієї країни, тобто ракетні удари. І це геноцидний компонент. Це треба так називати, і для того, щоб це зупинити, потрібно додатково там 10-15 систем ПРО. Ну, мається на увазі відповідних форматів, да? Це Петріот і сам. І для мене загадково виглядає те, що навіть це не хочуть там швидко прийняти відповідні рішення, що це не про ескалацію, а тільки про зупинку геноцидного компоненту війни. Але я зараз про інше. Я про те, що зупинити Росію на лінії зіткнення за рахунок авіації, оцього не вистачає. Зупинили. Тут немає Росії, вона не домінує більше в повітрі. Російська Федерація почне суттєво програвати і пропускати велику кількість ударів по своїй території. І далі удари ракетами, це не тільки про той легендарний вже атакам, це і про наші ракети, і про інші ракети, і там і Сторми, і так далі. І за рахунок цих і про дрони відповідної дальності, і за рахунок цього інфраструктура не тільки в окупованій частині території, да, яку контролює Росія, а й в прикордонних, і не тільки в прикордонних, вона буде знищена. І дивіться, 3 місяці роботи такого типу, там 3 місяці, 4 місяці такого типу роботи, і це буде мати зовсім інші соціальні наслідки для Російської Федерації. Ще про тенденції. Хочеться сказати українцям, що якщо ви втомилися від того, що світла більше немає, ніж воно є, то можу сказати, що цю ситуацію з нами також розділяють і на території Росії. Зокрема, телеграм-канал «Астра» повідомив, що у Гусино-Озерській ГРЕС в Бурятії відключилися 2 з 3 енергоблоків, що призвело до відключення
світла у 115 тисяч користувачів. Через постійні відключення електрики жителі Красноярська готують тепер на вулицях, власне, на газових горілках або газових пічках. Ну і, власне, проблеми зі світлом також є і в Улан-Удэ. Там перебої з інтернетом, мобільним зв'язком, світла немає, магазини, міні-магазини не працюють через відсутність електроенергії. Ми сьогодні, бачите, з вами говоримо про тенденції. Така тенденція на території Росії, вона як буде поширюватися і надалі, чи це такі сезонні коливання, і вони якби на сьогодні всі завершаться? Це не сезонні коливання. Подивіться, якби Російську Федерацію аналізували правильно, було б зрозуміло, що це дуже специфічна економіка. Вона дуже і дуже хитка. Вона не може втримати. Так, в неї там є певний накопичений ресурс. Я маю на увазі за рахунок сировинної ренти. Він накопичений. Це так звані національні фонди благосостояння. Да? Ну, тобто вони їх використовували для там тих чи інших соціальних програм. До речі, до рекрутингу використовували, тобто до фінансування мобілізаційних процесів і так далі. Але це все має тенденцію до зникнення. А з точки зору, наприклад, компенсаторних механізмів. Для того, щоб компенсувати ті чи інші санкції, наприклад, щодо отримання ресурсу для ремонту тих чи інших виробництв, це Російська Федерація все не може забезпечити. Росія є відсталою з технологічної точки зору, максимально відсталою країна. Все це була фікція, пропаганда, що Росія – це потужна конкурентна держава. І от якби аналізували, зрозуміли би, що є певні тенденції, і вони наростають в Російській Федерації. Чи можна їх пришвидшити? Отут більш гарне питання, чи можна ці тенденції пришвидшити? Так, можна. Якби все ж таки санкції були трошки, ну, філософські, виглядали інакше. Не просто, що ми тут такі санкції вводимо, там, персональні і так далі, але дозволяємо все рівно бізнесу через посередників отримувати преміальні доходи з Російської Федерації. Я відверто кажу, що багато європейських компаній, які працюють на ринку, скажімо так, товарів подвійного призначення, ну, починаючи з 2014 року, да, заробляли набагато більше, ніж до початку першого етапу війни в Україні. І це погано, це негативно. От якби це зупинити, да, якби економічні санкції виглядали зовсім інакше, якби було справедливе оцінка того, що треба робити з тією чи іншою галузі, і так далі, ми б з вами оце вся негативізація, яка йде, відключення, втрати ринків і так далі, ми б бачили в більшому масштабі. Росія – це хитка економіка, набагато більш гірший стан її, ніж там хтось говорить, оці конспірологічні, там, аналітичні, конспірологічні статті про те, що Росія може довготривалу війну витримати. Ні, не може. Так, є, ще раз підкреслю, накопичений ресурс, так, є можливість продавати там великі обсяги сировини через там Тихоокеанський регіон. Так, все це є. Питання в іншому. Чому тіньовий танкерний флот все ще працює? Ну, для мене це питання, да? І чому потолок стеля цінова там $60 за барель російської там брудної нафти Урал, чому він постійно вищий і так далі. Там багато є питань, які можна було б регулювати, коли чесно проаналізувати стан російської економіки, чесно проаналізувати, за які схеми вони отримують ті чи інші ресурси для продовження ресурсу тих чи інших виробництв. Це все зупинити, то тоді б ми мали з вами, ну, іншу картинку. От всі ці тенденції, про які ви говорите, вони були б масштабовані 10-100 разів більше. І сьогодні ми мали б зовсім іншу картинку в соціальному плані. Тобто Росія перестала б сидіти там в твіттерах, да, чи там, де вони там сидять, в яких соціальних мережах, і писати «Ви українці», ще раз підкреслю. Вони це пишуть, тому що вони не до кінця відчувають ціну війни. Я про це говорю, це другий фундаментальний інструмент примусу тієї чи іншої країни, яка порушує міжнародні домовленості, а Росія абсолютно їх не те, що порушує, а вона ще це робить так, знаєте, демонстративно максимально. Так от, якби другий інструмент примусу працював, абсолютно конкретно, ціна війни суттєво зросла для там росіянина як такого, да, йому було б не переливки, він би не мав би можливості продовжувати працювати на там тій чи іншій роботі, в них були б великі дефіцити, він би сидів, скажімо, в безструмлених будинках, з урахуванням якості життя в Російській Федерації, це все виглядало зовсім інакше. Це вже сьогодні ми бачимо цю тенденцію, але вони все ще продовжують писати про те, що, ну, Бог з ним там, чогось нам не вистачає, але головне, ми сьогодні вбиваємо легально, масштабно вбиваємо Україну. І так далі. От треба, щоб вони платили за це, максимально платили. Не юридично поки що, а фінансово. Я ж кажу, є декілька елементів плати, обов'язково фізично,
Це ті, хто приходять на нашу територію, вони мають бути знищені. Тут немає сенсу про щось говорити інше. А для цього потрібно більше зброї, особливо дальнобійної. Не треба доводити до прямих боєзіткнень. Треба знищувати це, якраз про що ви говорите, наприклад, в тій же Білгородській області. Зрозуміло, де знаходяться табори і так далі. І це сьогодні вдається, до речі. Друга складова. Вони мають платити фінансово за цю війну набагато гіршим станом життя. Відключення, дефіцити, невиплати заробітних плат і так далі. Ціна війни має бути інша. Це друга складова. І вже тоді третя складова, юридично, конкретно. Це має бути набагато більше ордерів на арешт конкретних людей. Тобто вони мають усвідомлювати, що в будь-якому випадку вони будуть на скамні підсудних. Ордери вже є, розслідування вже ведуться. І там має бути не 2, 3, 4 прізвища, там Герасимов, Путін і так далі. Там має бути цей же Лавров. Чому він в Вашингтоні знаходиться? Це має бути обмежена можливість пересування. Ну, тобто, людина не є законним міністром, тому що немає виборчого процесу в російській. Починаємо, повернемось на початок. Не є Путін легітимним президентом. Він не проходить через процедуру електорального відбору як такого. І тому Лавров не є законним міністром закордонних справ. Я вже залишаю за дужками, що країна, порушивши всі там, умовно кажучи, статутні документи того ж ООН, чи інші відповідні позиції міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, вона вже не може десь там знаходитися. Ну, те, що вони будуть жити гірше і гірше будуть жити довше, їх вже, я так розумію, почали готувати. Зокрема, я маю на увазі, зараз в російських ЗМІ несеться історія про тривалу війну. Вони цитують заступника голови Ради безпеки Росії, або ж, як ми його просто звикли називати алкоголіка Медведєва, який заявив, що українська держава не існуватиме до 2034 року. Ну, Медведєв собі сказав і забув традиційно, можливо, на ранок навіть не пам'ятає, що він там писав у своїх твіттерах. А в цей самий момент всі ці росіянські помийки продовжують нести цю історію, ідею у всіх цих медіа, які, як ми розуміємо, медіа теж не можуть називатися. Тим не менше. На мою думку, зараз виглядає це так, ніби знову ж таки та народонаселення на Росії готують до того, що от найближчі 10 років жити легше не буде, тому що весь цей час вони будуть що робити? Правильно, намагатися знищити українську державу. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу говорити про народ Росії, що йому там хочуть довести чи не довести. Це байдуже. Я вам наведу просто, щоб ми в одному полі інформаційному знаходилися. Ви пам'ятаєте, коли був невдалий спроба невдалого перевороту організовано вагнерівців? Mm-hmm. Ви пам'ятаєте, як населення Ростову зустрічало вагнерівців, які йшли маршем на Москву? Ви пам'ятаєте, як взагалі реагували на цей марш по всій Російській Федерації? Ну, тобто, як тільки почнеться повстання, як таке в Росії, воно обов'язково почнеться, то на стороні ті, хто почнуть знищувати путінську еліту, будуть практично ці ж всі 90%, які сьогодні говорять там в Україні. Я хочу, щоб ми це розуміли. І тут немає сенсу говорити про те, як буде працювати пропаганда, буде готувати їх до якоїсь там довготривалої війни і так далі. Ну, по-перше, ресурсу для довготривалої війни, якщо дійсно, все ж таки, дивіться, ВВП країн, які підтримують, там чи військове виробництво країн, які підтримують Україну, набагато більш потужніші і технологічніші. Сьогодні питання не в тому, що там хоче Росія чи не хоче Росія. Сьогодні питання в тому, чи зрозуміє глобальна політична еліта історичний момент, в якому вона знаходиться. Чи зробить воно висновки, наприклад, з результатів парламентських виборів в тих чи інших країнах. Чи зробить воно висновки, чому йде таке суттєве поправління. І чому багато ризиків сьогодні пов'язано з цим поправінням європейського чи там північноамериканського політичного процесу? Що це за процеси? Які ризики генерує Російська Федерація? Що це буде означати з точки зору, що якщо Росія не програє і до Росії буде долучатись велика низка країн з агресивними намірами на тих чи інших континентах? Що це буде означати для Європи? Яка буде ціна безпеки? Яка буде ціна вільної торгівлі? Чи зможуть вони мати гарантовану цю торгівлю і так далі, і тому подібне? Чи будуть в них прибутки якісь? Чи будуть їх так само, як з Нігера, нагадаю, да, викидати з урахуванням того, що уран потрібен, наприклад, французькій атомній галузі? Чи будуть це робити? І так далі. Вони, якщо це не усвідомлюють, то тоді ми будемо з вами мати хаотизацію міжнародних відносин і абсолютно точно
глобальну війну в різних проявах. Це не питання там до 2034 року, це питання тут і зараз. І так само, якщо Російська Федерація програє, а для цього треба це усвідомити, що потрібно? Математика, економіка і ізоляція. Три чинника, які абсолютно конкретно сьогодні можна проаналізувати і працювати. Якщо Російська Федерація програє, то тоді міжнародне право відновлюється на іншому еволюційному рівні. Воно буде мати інструменти примусу, воно буде домінувати, і багато потенційно агресивних країн на певний час знову ж таки зменшить свої прояви агресії. Тобто вони будуть поводити себе набагато більш законослухняно, і багато затяжних конфліктів, які є в різних регіонах, можна буде вирішити. Це безпосередні зв'язки. Оце треба усвідомлювати. Ну і безумовно, сама Російська Федерація, вона хоче, щоб ми з вами повірили в три міфи. Сьогодні вони вкладаються в це надпотужно інформаційно. Перше, треба так чи інакше примусити країни демократії сісти за стіл переговорів, а там вже якось заболтати, як вони люблять тему. Да? Ну, тобто поводити себе нахабно, продовжувати вбивати українців, говорити, що це Україна провокує, ну і спробувати дотиснути принаймні, і це друге, дуже важливе, принаймні дотиснути Україну на заморозку конфлікту, щоб Російська Федерація залишилась на окупованих територіях. Це буде означати закінчення другого етапу війни. Це буде означати, що Росія залишиться в тій конструкції, в якій сьогодні є. Путінський режим, він цементується. Тобто вони відкинуть всі оці декоративні, демократичні, псевдодемократичні ілюзії, які вони продавали довгий час, і будуть класичною такою нацистською державою. Це друга складова. І третя складова. Якщо вони заморозять конфлікт, то тоді репутації, дивіться, репутації Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів, країн демократії суттєво впадуть в репутації. Ну, тобто, країни з нестабільними політичними режимами зрозуміють, що треба орієнтуватись виключно на Росію. Агресія – це норма. Тепер міжнародне право не існує, і тоді ми з вами отримаємо надпотужний альянс, який буде постійно провокувати, захоплювати і ламати правила. Отак це сьогодні все виглядає. Це не питання довготривалої війни, і не питання Медведєва, безумовно. Що Медведєв і розуміння того, що відбувається в світі, це просто там ідіоматично виглядає дуже дивно. Да? Ну, тобто прізвище Медведєв, і тут розуміння майбутніх сценаріїв. Ні. Але це питання в тому, що Росія хоче отримати, ще раз підкреслив, паузу. Ну, я так називаю це паузою, хоча б на якийсь час для того, щоб зробити роботу над помилками, об'єднати інших країн, додати експресії пропаганді своїй і об'єднати навколо себе там абсолютні режими, які там політичні партії в тій же Європі, які будуть провокувати і ще раз провокувати. Нам треба це все пояснювати. Ми сьогодні, бачите, з вами про тенденції говоримо, тож про тенденції хочете продовжувати. І мене ця тенденція теж не дуже тішить. Деякі країни ЄС розмірковують про відновлення посольства в Афганістані, що означає фактичне визнання режиму терористів Талібану. Про це пише Bloomberg, і за даними видання, однією з таких країн є Італія. Як на мене, це може стати прецедентом. Ну, ми ж розуміємо, що якщо визнати один терористичний режим, то на завтра другий, третій, четвертий скаже, а ми чого інші, а ми що, не такі терористи, як вони, ну то давайте тоді і нас визнавайте. І, як на мене, знову ж таки, ця тенденція, така доволі загрозлива у світі. Ви знаєте, якщо ви хочете підписати дорожню карту самовбивці, що ми з вами зможемо зробити? Ну, це ж очевидно. Дивіться, ви запрошуєте Російську Федерацію, чи дозволяєте, не піднімаєте це питання, головувати в Радбезі ООН в момент, коли вона б'є, свідомо б'є по Ахмадіт. Ну, тобто вона говорить, дивіться, я б'ю по Ахмадіту, і я головую в Радбезі ООН. І як це має сприймати той же Талібан? Давайте вбивати жінок, тому що вони там щось не так зробили. Публічні страти. І до нас приїдуть, зроблять в нас тут амбасаду тієї чи іншої країни, і ми отримуємо ще додаткові гуманітарні, скажімо, транзакції від країни, яка... Ми просто виставимо умову. Ми скажемо, хочете відкрити посольство? Будь ласка, давайте нам тут гуманітарні програми на таку суму. Реалізуйте. Ну, це так виглядає. Тобто це і є обнулення міжнародного права, продовження обнулення. Ви, якщо дивіться, все ж дуже чорно-біле. От в такі історичні моменти все дуже чорно-біле. Якщо ви визнаєте організацію терористичною, незалежно від того, що вона фактично контролює територію, вона має бути ізольована. Вона не має права сидіти за глобальним столом.
Вона не має права представляти юридично свою країну, що вона юридично є терористичною організацією. І з нею не треба вести ніякі розмови. І уж тим більше... І тим більше там не треба робити посольство чи щось інше. Це очевидні речі. Якщо ви цього не робите, якщо ви продовжуєте визнавати Росію членом ООН, Радбезовим чи просто ООН, якщо ви продовжуєте запрошувати представників нелегітимних структур влади Російської Федерації кудись, якщо ви говорите про те, що ну Талібан це там непогано, ІГІЛ, певно, теж непогано, ті чи інші терористичні організації непогано, Північна Корея, ну добре, вона підписала атомне партнерство з Росією, вони обмінюються технологіями, в тому числі ядерними технологіями, вони ще щось роблять і так далі, ну добре, і так далі, то тоді ви маєте своїм виборцям сказати, все це фікція. Все, що ми вам тут гарантуємо про безпеку, про майбутнє, про рівні життя і так далі, все це фікція, тому що в будь-який момент це все може зникнути. Чому? Тому що ми сьогодні даємо можливість терористам формувати свій альянс, а сутність тероризму яка? Сутність тероризму – це постійні агресії, постійні вбивства. Тероризм не може існувати заради підвищення комфорту життя. Ну, Талібан не може існувати, щоб Афганістан став країною конкурентно спроможною, такою собі Швейцарією Сходу. Ну це ж очевидно. Якщо ви толеруєте Талібан, це означає, що ви готові співпрацювати з концепцією терористичного приниження. Так само, якщо ви толеруєте Російську Федерацію, ви готові існувати з концепцією терористичного домінування, яка Росія просуває. Ну тоді треба сказати прямо, ми не готові перемагати Росію, тому що нам буде подобатись стояти на колінах перед російським окупантом. Ми не готові, скажімо так, блокувати Афганістан, тому що ми хочемо, щоб тероризм став нормою життя. Оце треба говорити виборцям. Україна якраз таки наполягає на фундаментальних речах. Дивіться, ну давайте все ж таки, є міжнародне право? Так. Якщо є міжнародне право, то так само треба чітко фіксувати, якщо країна порушує ті чи інші позиції міжнародного права, вона має бути покарана. Якщо цього не відбувається, міжнародне право не існує. Це ж правильно? Правильно. Якщо ми визнаємо юридично відповідальність за порушення міжнародного гуманітарного права, наприклад, за вбивство дитини, то країна, яка це зробила, а відповідно ми сьогодні маємо всі ці дані, багато кримінальних справ, не тільки в Україні заведені по Російській Федерації, то певно не треба запрошувати представників Росії і з ними обговорювати миротворчі місії. Це я про Колокольцева. Чи сталий розвиток світу, це є про Лаврова в Вашингтоні. Чому? Тому що це якраз таки й дає Талібану розуміння, що дивіться, там терористи домінують. Ми терористи, ми їх партнери, ми хочемо сидіти поряд, по праву руку. Ми хочемо по праву руку сидіти і вимагати, щоб домінував в світі інший закон. Ви сказали про те, що ВВП країн, які підтримують Україну, набагато потужніші, ніж економіка Росії, ніж її спроможності, і ми бачимо, знову ж таки, там напередодні була інформація про те, що сотий танк Т-90 втратила Росія, певна кількість з них перейшли на бік України і почали служити в силах добра. Також була інформація і про те, що власне ресурси у Росії тих самих танків закінчуються, і артстволів з радянських часів, і що 70% старих танків так і не зрушили з місця, які вони розконсервували. Відповідно, якщо так буде продовжуватися до 2025 року, то армія РФ досягне критичної точки виснаження, ну, принаймні, так пише The Economist. Але в цей самий час ми бачимо, та, Штати готуються до виборів, а це означає, що наступний рік у нас під питанням щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що нас попереджає Німеччина про те, що допомога для України буде скорочена. Ну і відповідно у нас виникають питання, як ця тенденція буде далі ширитися в українському просторі. Наскільки ми зможемо розраховувати на власні сили і чи достатньо у нас партнерів для того, щоб підтримувати оборону України і українців? Давайте, знаєте, почнемо з першого. ВВП дійсно там в 25 чи в 27 разів більше. Але це ж питання не ВВП, це питання волі. Ну, ви можете мати набагато менше ресурсу і виграти війну. Якщо у вас буде воля, відповідно. Ви можете мати там просто тьму ресурсу, програти і визнати Талібан, наприклад, не терористичною організацією, і зробити там посольство.
і все, і будете платити ренту варварам і так далі. Це ж очевидні речі. Це питання не тільки економічної, фінансової спроможності, це питання політичної волі як такої, тієї еліти, яка є домінуючою. Це питання аналітичності цієї еліти. Чи розуміє вона всі ризики, з якими буде мати справу, з реалізованими ризиками? Росія конкретно показує, що буде чекати на Європу. І тут ми переходимо. Да, можна вести там дискусії про те, хто там виграє чи не виграє на виборах, але мені все ж таки здається, я ще досі в це вірю, що політичні еліти Європи, я маю на увазі класичних консервативної частини Європи, Центральна Європа, Франція, Італія, Німеччина, і так само політичні еліти Сполучених Штатів, незалежно від табору, до якого вони відносяться, демократи чи республіканці, усвідомлюють, що сьогодні відбувається. І усвідомлюють, яка ціна буде заплачена, якщо фіналізовано це все буде неправильно. Якщо, ще раз, Росія хоче довести не тільки, що вона має право вбивати, вона хоче довести, що є домінуючою державою. Якщо Росія не програє таку масштабну війну, сьогодні залишається, наприклад, на окупованих територіях, навіть заморозкою конфлікту, Росія буде говорити про те, що вона має право прописувати міжнародні правила. І для мене буде дивно, що Сполучені Штати скажуть, так, добре, ми готові, прописуйте. Ми просто будемо все більше і більше платити, щоб ви нас не атакували. Ну чому? А чому будуть атакувати Сполучені Штати? Ви ж розумієте? Тому що Сполучені Штати, всі країни, які підтримують Росію, включно з Росією, вважають ключовим опонентом, який треба знищити. І так само Європейський Союз, вони вважають опонентом, який треба знищити. Так чи інакше, чи захопити, внутрішньо захопити через неправильну міграцію, як так, чи зовнішню через там пропаганду, кібератаки, експансію, як в Україну і так далі. Це очевидні речі. І якщо вони цього не розуміють, то тоді ну немає сенсу говорити про щось. Але чи це буде означати зміну підтримки України в цілому? Ні, я вважаю, що є кістяк дуже потужних держав, не тільки Східної чи Північної Європи, а й Центральної Європи, які оце все усвідомлюють в повному сенсі цього слова. Ну тобто, вони розуміють, це країни Фінляндія, Норвегія, Нідерланди, Швеція, частково Франція, частково Німеччина, тому що ви говорите про рішення, але це рішення дебатується. Є багато політичних груп в тому ж парламенті Німеччини, які абсолютно чітко розуміють ризики, які несе неправильно фіналізована війна в Україні. І тому є політичні групи, які підтримують Україну. І вони абсолютно чітко наполягають на декількох речах сьогодні. Перше, це додаткові інвестиції у військові виробництва, чи в українські, чи в свої і так далі. Друге – це переформатування європейських армій. Третє – це переформатування Альянсу НАТО. Там є абсолютно конкретні лобісти, які зацікавлені в тому, щоб НАТО це став дійсно воєнний альянс. Не політично-військовий, там, політично-воєнний, а саме воєнний альянс, який буде відігравати у Європі набагато більш важливу інтеграційну. Перше, ну, щоб не було такого, що тут ми виготовляємо снаряди, тут ми виготовляємо гаубиці, і вони між собою не конектять, да? Ну, там французькі чи німецькі. І так далі. Це трошки дивно. Інтеграційну, модераційну ролі і буде більш ефектно працювати на ринку України. Ну, тобто, пришвидшувати постачання, збільшувати постачання, більш чітко аналітику давати, що, де, як потрібно. Україна збільшує свої виробництва. Ну, тобто, європейське виробництво, українське виробництво. І я все ж таки вважаю, що Сполучені Штати ну, точно не відмовляться від ролі глобального лідера. Заморозка конфлікту в Україні. Можна про це говорити, можна там писати, ще раз підкреслюю, великі аналітичні тексти про це, що треба переходити до концепції стримування, до холодної війни. Ні. Сполучені Штати, якщо Російська Федерація не програють, вони програють глобальне лідерство. Україна програє територіально, ну, тому що буде заморожений конфлікт, а Сполучені Штати програють глобальне лідерство. І тоді буде тільки ескалація, тільки зміна міжнародних правил, суттєве зростання, скажімо так, інвестицій в безпекові архітектури і суттєве зростання конфліктів різної інтенсивності і різного масштабу скрізь по планеті Земля. Мені здається, що треба ну просто якби добровільно підписати, ще раз, ми там говорили про це, дорожню карту самовбивств, на все це. І тому єдиний висновок. Так, це складно. Ми маємо повторювати одні і ті ж засадничі речі. Єдиний шлях
до того, щоб все ж таки мати гарантоване щось завтра, це підтримка України. Фінансова, військова, інвестиційна у військове виробництво, дипломатично-інформаційна. Про те, що Україна програє територіально. Давайте на цьому ще зупинимося, тому що знову таки Сили оборони України відійшли від Урожайного. На Донеччині повідомив речник Хортиці, каже, що командування ухвалило відповідне рішення, аби зберегти життя військових. Також було повідомлення і про Кринки, і зрозуміло, що Росія продовжує стирати цей населений пункт з лиця землі, однак наша морська піхота продовжує тримати оборону на лівому березі. І знову-таки ми повертаємося до того, що рішення правильні нібито наші партнери приймають, але з великим запізненням. Я маю на увазі, що всі ми чекаємо на ті самі F-16, і, як каже Давид Арахамія, хоч процес постачання може здаватися повільним, він є рекордно швидким порівняно із звичайними термінами поставок військової авіації. Але єдине, що в мене викликає знову ж таки питання, це те, що партнери пообіцяли надати Україні більше винищувачів, ніж наразі є навчених пілотів та інженерів. Тобто, з однієї сторони, звісно, ми ще не бачимо їх на наших аеродромах, але сподіваємося, що всі ці заяви будуть втілені в дійсність і Україні буде передано стільки F-16, скільки було обіцяно. Але виходить так, що у нас тепер не вистачає персоналу для того, щоб покрити цю потребу. Давайте почнемо з оперативно-тактичних там рішень, відступити десь чи навпаки, десь провести наступальні операції. Це ще раз оперативний рівень, це приймають відповідні рішення Генеральний штаб, ну і далі вниз по вертикалі. І вони абсолютно праві у всіх своїх рішеннях, враховуючи, ви абсолютно праві, обсяг зброї, необхідної для проведення тих чи інших операцій. Ми вже неодноразово казали, що треба дозакрити небо саме над лінією фронту, тому що там Росія має перевагу тотальну 300 літаків, ну умовно 300 літаків, 300 мігів і сушок, да, там величезна купа щомісяця там 5-6 тисяч керованих авіаційних бомб, це до артилерії, до дронів, до всього іншого і так далі, додається. Якщо це не прибрати, то дійсно складно розраховувати на ефективні наступальні операції, ви ж розумієте. Тільки вирішимо проблему існування російської тактичної авіації, а для цього F-16 тут переходимо. Давайте знову ж таки говорити про те, скільки якого персоналу є, не будемо. Будемо говорити про інше. Я думаю, що тут все нормально, і підготовка буде, і рішення будуть, тому що немає сенсу отримувати, наприклад, певну кількість літаків, ну, наприклад, да, 80 літаків і мати всього там 20 пілотів. Ну, це ж очевидно. Тому рішення відповідні будуть. Питання в іншому. Питання в тому, щоб суттєво повпливати на перебіг подій в повітрі над лінією фронту, потрібно не 5, 6, 12, 15 літаків F-16. Потрібно зовсім іншу кількість. 128, як говорить президент, 130 літаків. Це зовсім інша кількість. І це дійсно суттєво повпливає, тому що ви будете домінувати у повітрі, а домінування у повітрі – це зовсім інша картинка для тих, хто знаходиться на землі. Ну, тобто для росіян, перш за все, безумовно, це буде виглядати ще набагато гірше, ніж сьогодні, з точки зору кількості знищених ресурсів чи кількості знищених мобілізованих. І тому спокійно дочекаємо, ну, мається на увазі відносно спокійно, хотілося б, щоб ці рішення приймались швидше, я маю на увазі рішення про передачу тієї чи іншого виду зброї, обсягу зброї і так далі, але спокійно відносимось до будь-яких заяв сьогодні, як тільки на лінії фронту будуть відбуватися відповідні зміни, пов'язані з використанням суттєвої кількості тактичної авіації, ми будемо говорити про інші результати кожного дня. Ну і ще наостанок маю до вас питання стосовно обміну полоненими, тому що напередодні вся Україна сказала «наші вдома», а потім почали випливати деякі подробиці. Зокрема, в ГУР вже відреагували на заяву про повернення з полону військового, який нібито співпрацював із окупантами і був причетний до побиття бійців Азову. Наразі говорять про те, що їх взагалі-то було там двоє на тій самій світлині, і ті, хто повернулися вчора, насправді вони хотіли отримати російське громадянство, і таким чином опинилися по обміну в Україні. З однієї сторони, я розумію, що обмін і як вони потрапили в список на обмін, це питання залишається вже не моєї компетенції, скажімо так. Але питання того, для чого це зробила Росія, мені здається, цілком зрозуміло, щоб тепер
ну, по-перше, дискредитувати знову ж таки ці обміни, по-друге, показати тим, хто залишився в полоні, що от дивіться, ви можете бути ув'язненими в Україні, ну і, власне, що вас в Україні там ніхто не чекає або ж навпаки хоче ще більше покарати. Да, безумовно, ви праві. Росія буде використовувати будь-яку ситуацію для певної психологічної інформаційної роботи. Це очевидно. Але давайте правильно розставимо акцент. Обміни – це святе. В будь-якому випадку обмінювати треба всіх, хто має громадянство України. І хто, я зараз говорю про військовополонених, тому що є ще окрема програма – це обмін цивільними. Росія використовує їх, знову ж таки, в рамках там своїх глобальних програм цивільних. Вони також заарештовують, вони проходять через тортури. Так ось. Обміни треба проводити в будь-якому випадку, треба всіх забирати в рамках цих списків, тому що дуже багато є різних списків, дуже багато майданчиків, на яких йдуть переговори. Я маю на увазі, це штаб щодо обміну веде ці переговори, безумовно, але списки постійно уточнюються, хтось носиться і так далі, і забираємо. Це перше. Тут навіть не треба ні про що говорити, і це не має ніяк впливати на емоційне сприйняття самого процесу обміну. Обмінювати потрібно, це святе, ще раз говорю, це всі наші люди. Далі, друга. Потім йде, безумовно, скажімо так, певні заходи щодо перевірки людей, які знаходилися в полоні. Це звичайна практика, тут немає нічого поганого там, чи немає нічого дивного і так далі. І тому, безумовно, будь-які випадки, про які ви говорите, щодо людей, відповідно, будуть вони відслідковані, і контррозвідка СБУ чи той же ГУР проведе відповідну роботу, і це все буде потім реалізовано, там юридично буде вже реалізовано. Знову ж таки, це не має відбуватись на самому обмінному процесі. Ну, тобто, забирати потрібно, потім далі проводиться відповідна юридична робота, і далі, знову ж таки, герої є герої, а ті люди, які поводили себе дивно у полоні, вони будуть мати юридичну відповідальність. І це не має дискредитувати, на мій погляд, це взагалі не має жодного шансу дискредитувати процеси обміну як такі. Чи буде це використовувати Росія? Так, вона сьогодні буде використовувати будь-які інформаційні, скажімо, влаштовувати будь-які інформаційні атаки на Україну. Це, ну, знову ж таки, і що? Ну, вони будуть про це говорити. І чи буде це впливати на, скажімо, повернення чи не повернення людей з полону? Вони в нас і так складні, обмінні процеси не забуваємо. Тільки з використанням посередників, в даному випадку ми говоримо про Об'єднані Арабські Емірати. Якщо ми говоримо про дітей, це Катар більше там долучається і так далі. Є низка країн, які активно приймають цю участь, і ці ж обмінні процеси все ж таки йдуть. Ну, ви ж пам'ятаєте, було там декілька місяців, коли Росія категорично відмовлялась, використовуючи цей факт, знову ж таки, для інформаційної відповідної роботи. Далі, чи буде Росія знущатись, я зараз говорю, ну, дуже жорстко, але чи буде Росія знущатись над нашими військовополоненими чи над цивільними полоненими? Так, чому? Тому що, ще раз повертаюсь до типу війни, який веде Російська Федерація. Вона веде геноцидний тип війни, вона не там спирається на ті чи інші конвенції щодо обходження з військовополоненими, і тому максимально жорстко з ними обходиться. На жаль. На жаль. Чи буде вона використовувати якісь там елементи, знову ж таки, в рамках інформаційної контрроботи проти України? Буде. Але ще раз, повернусь на початок. Обмін – це святе. В будь-якому випадку, незалежно ні від чого, треба забирати всіх людей. Потім, якщо буде якась перевірка, встановлювати якісь факти, про які ви говорите, відповідна юридична робота вже в Україні. Але це ж не означає, що з 93 людей, 91 чи 92 людини – мають далі продовжувати знаходитись в полоні, тому що в списках з'явилося якась дивне, якесь дивне прізвище. Ну і далі, щодо дивних прізвищ. Ну, треба все ж таки до кінця з'ясувати, що і як відбувалося юридично. Те, чого не зможе використати Росія проти України, це фото зустрічі президента Зеленського і Валерія Залужного. Зустріч відбувається в Великобританії. Ну, і, власне, я розумію, що ми не любимо забігати наперед, але тим не менше, чого ми чекаємо від цього візиту до Британії? Британія, на мій погляд, давайте коротко. Ну, по-перше, безумовно, президент зустрічається з послом Британії. Це абсолютно нормально, абсолютно правильно. Друге. Британія, на мій погляд, є найголовнішим нашим партнером з цінностної ідеологічної точки зору. Британія з першого дня війни правильно розставила всі акценти. Британія взагалі, незалежно від очільника уряду, очільника там Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, чітко розуміє всі ризики, які сьогодні генерує Російська Федерація. Ну, в повному обсязі. Найбільш чітко це розуміє. Розуміє, що це практично спроба Росії домінувати через насилля у Європі. Британія зацікавлена в обнуленні. Дивіться, Британія, як і Україна,
максимальне зацікавлення в обнуленні сучасної російської політичної вертикалі. Ну, тобто, не кордони 91-го року, а саме трансформація політичної системи Росії. Тоді Європа, Британія, Україна отримують шанс на більш-менш правильно структуроване, гарантоване майбутнє. І Британія буде допомагати в повному обсязі Україні, незалежно від всіх цих інформаційних спекуляцій, дипломатичних спекуляцій і так далі. Британія так само розуміє, що переговорний процес Росії – це фікція. Що Росія розуміє тільки силу. Що європейські партнери України мають збільшити максимально допомогу і пришвидшити її. Що треба надавати будь-які дозволи Україні на будь-які удари по місцях концентрації, незалежно від того, де вони знаходяться, по тим же авіабазам. Що потрібно нарощувати інвестиційні потенціали для військового виробництва, перш за все, України. Це все Британія розуміє і адвокатує, головне, адвокатує на різних рівнях. Ну, давайте візьмемо того ж пана Джонсона, який, до речі, на з'їзді Республіканської партії в Пенсільванії активно попрацював з Трампом, пояснюючи з паном Трампом, пояснюючи позицію щодо України, чому вона має бути такою, як у самого Джонсона. Це нормальне, це адвокатування, ще раз підкреслюю, на різних рівнях в глобальному політичному процесі. Оцим займається Британія для нас. Тому, безумовно, цей візит, я не беру там вже конкретику, да, з точки зору там певних угод, з точки зору певної фінансової чи військової допомоги. Це, очевидно, президент завжди прагматично підходить до тих чи інших візитів і отримує максимально можливі ресурсні пакети, які треба Україні. Але я беру більш такі, скажімо, глобальні вимір, і в цьому глобальному вимірі Британія – це найнадійніший партнер України. Пане Михайле, дякую вам за розмову. Дякую, дякую дуже. Ще раз нагадаю, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години. Дякую всім, хто подивився, хто був з нами цю годину. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Дякую за те, що підписуєтесь на YouTube-канал 24-го і, відповідно, на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе і па-па. Пане Михайле, дякую. Дякую, Катя. Нормально все? Та, все прекрасно. Що з обміном получилося? То так випадково, типу, вони потрапили, чи? Та випадково, ну, це ж тяжко, там тисячі людей в списках, перевірити все, що можна, ну...